Томас Стернс Еліот. «Суїні серед солов'їв». Ой, горе, вразили мене на смерть. Горила суїні розставив коліна, руки впустив, регоче безтями. Зебра на вулицях роздулась, стали з пасмух жирафані плями. Коло місяця штормового на захід линуть, аж до Лаплати. Смерть і ворон ширяють вгорі, а суїні вартує ворота рогаті. В імлі Оріон із псом, принишкли морі в пустині. Дама в іспанськім плащі моститься на коліна до суїні. Падає, скатертину тягне, перекинула чашку з кавою. На підлозі сіда зручніш, позіхає, панчоху підтягує. Кавою облитий сахнувсь аж на підвіконня та змовчав. Гарсон несе бананів, цитрин, фіг та з теплиці овочів. Двоногий мовчун окавлений міркує, як би то збігти. Рахіль, вроджена Рабінович, до грон простягає кігті. Вона і дама в іспанському, чи не змовились проти нього? Тож він відхиляє гамбіт, очей не зведе, така знемога. Виходить та й загляда у вікно, посміхається суїні їм. Посмішку золоту обрамляють пишно гліцинії. Хазяйка з кимось, не видно з ким, у прочинені двері базікає. А солов'ї за серцем святим заливаються за базилікою, як заливалися в кривавім гаю, глушачи зойк Агамемнона, цвілінкаючи рідким на саван і так осквернений. Thank you.